Про початок війни я дізналася в Охмадеті. На той час я лежала з дітками. Вони передчасно народилися. Це були глибоко недоношені дітки, які не вміли самостійно їсти. Коли нас почали інструктувати, як нам не спускатися у підвали при повітряній тривозі, я зрозуміла, як я одна зможу взяти на руки двох дітей, які ще не тримають голову, і спуститися у підвали. Я одразу зателефонувала чоловіку. Він каже, забираємо дітей додому. Я пам'ятаю, як я виїздила з Донецька під вибухи в 14-му році. Від цього в мене, в чоловіка, була фобія щодо поповнення родини. Ми втратили роботу, втратили житло, щось непонятне в голові. Які діти? Все, підповз. Навіть у ці складні часи, якщо ви собі сказали, що, мабуть, я хочу дитинку, я вважаю, що варто піти на цей шаг, тому що дітки дають тобі якусь додаткову енергію і ідеї, як взагалі жити далі.